Під час військового стану права вони можуть бути частково урізані, якщо так можна говорити правильно, і про це чітко пише Конституція України. По-новому прописані норми відповідальності за те, хто буде ухилятися, так, якщо я правильно зрозуміла, там будуть і блокувати можливість, і блокувати рахунки, і забороняти там операції з нерухомістю. Воно ж не буде накладатися ця санкція просто так. Ну от іде людина, живе собі спокійно, так, і на неї взяли і наклали ці санкції. Обмежено придатні вони мають служити, не мають служити в десантниках, в якісь там морських формуваннях, так, а мають служити при військкоматах, якихось там установах і організаціях. Розумієте? Ніде не пише, а чи можуть вони бути на нулі, чи не можуть. І керівництво дуже часто цим теж маніпулює. Хто матиме бронь, то визначає керівник цієї установи конкретно, так? Хто має це право? Переживають через якусь корупційну складову. В Росії злочинців мобілізовують. І навіть не просто тих, хто там відбуває умовний термін покарання, так? А навіть тих, хто по факту вчинив важкі злочини. І це як ресурс. На мене, ну, дуже серйозний ресурс. Це виходить так, що, наприклад, там п'ятдесятники, можливо, чи там свідки Єгови, чи баптисти вважаються людьми духовними, а типу всі решта вважаються недуховними, і вони там зобов'язані йти і служити повноцінно, так? Ну, відверто, я би всіх зрівняла і... Ну, бо я не вірю, що є там дуже багато людей, які можуть свідомо йти і когось вбивати. Вітаю, ви дивитесь програму «Актуально», і сьогодні ми обговоримо новий проект закону про мобілізацію. Нам розібратися у нововведеннях допоможе адвокатка Любов Карпюк, яка працює наразі багато із військовослужбовцями. Тож, доброго дня, і пропоную відразу перейти до одного з таких найгостріших і найбільш обговорюваних питань – питання електронних повісток. Їх планують ввести, в який спосіб не до кінця зрозуміло, чи є вже інформація. Це буде через Дію, це будуть створюватись якісь окремі електронні кабінети. От яка механіка, чи законодавець вже якось пропонує роз'яснення більш детальне? Доброго дня, Людмила. Дякую за ваше запитання. Воно дуже корисне. Воно зараз цікавить абсолютно всіх. Із нового закону, ну, скажімо так, з нового старого закону про мобілізацію, зрозуміло, що це має бути створений електронний кабінет військовослужбовця, призовника, так, тобто людина, яка в подальшому буде служити, можливо, у війську, так, і через цей електронний кабінет саме будуть надсилатися оці електронні повістки, про які ви говорите. Механізму, хто має створювати цей електронний кабінет, наскільки швидко це має відбутися, цей закон так конкретно не описує, тому що я розумію, що це буде група фахівців, яка цим буде займатися, так, але загалом, дійсно, після того, як буде прийнятий закон, так, коли він вступить в силу, на протязі 60 днів особи призовного віку повинні будуть уточнити свої облікові дані як військовозобов'язаного, так, в тому числі через електронний кабінет військовослужбовця. Тобто це один із засобів. Або ти хочеш, йдеш в ТЦК, оновлюєш свої облікові дані, так, або ти це робиш через електронний кабінет, який буде запроваджений, або пропонують ЦНАПам надати також таку функцію і таку послугу. Тобто будуть такі три органи, якщо їх так можна назвати, так, через які людина зможе комунікувати із державою, ну, так, напряму. Угу. І особливо така пікантна норма в цьому моменті про те, що неважливо, чи людина там прочитала цю електронну повістку, так, чи вона не відкривала навіть той кабінет, але все одно буде вважатись так, що так, повістка направлена. Люда, знаєте, в законі пише, не в законі, якби поки що в такому проєкті законі пише, що буде вважатися врученою оцей повістка, якщо військкомат буде мати доказ надіслання такої повістки через цей електронний кабінет. Але давайте будемо чесними. Якщо у вас є дія, в мене є дія, ми ж одразу бачимо, що нам надходить якийсь документ, правильно? Ну так. Кожен із нас користується гаджетом. І теоретично, ну якби... Це не є проблема, якщо тобі такий документ надійшло, відкрити його
і прочитати цей документ. Інше питання, якщо є люди, які хочуть на цьому зманіпулювати, угу. так? Ну так, сказати... але дивіться, це не проблема побачити його, але це й не 100% гарантія, що я побачу, наприклад, десь вчасно. Якесь сповіщення важливе в дії. Так, Люда, але зрозумійте, ми живемо під час війни, під час військового стану, правильно? І в громадян є не лише права, а є і обов'язки. Так, і під час військового стану права, вони можуть бути частково урізані, якщо так можна говорити, правильно? І про це чітко пише Конституція України. І цей момент, що ти мусиш слідкувати... Навіть за тією самою програмою, за електронним кабінетом своїм, це один із обов'язків тебе як громадянина. Тому я не бачу в цьому якоїсь проблеми, я бачу просто можливість для людей, які не хочуть отримувати таку повістку, говорити про те, що я її не отримував. Але саме вручення, надіслання такої електронної повістки в цей кабінет, воно буде вважатися надісланим в той момент, коли це зробив ТЦК, розумієте? В законі чітко пише, якщо така повістка прийшла після 17-ї години, ну, тобто ввечері, то вона буде вважатися вручена не сьогодні, коли вона прийшла, а завтра. Наступного дня. Тобто цей момент є. Але, знову ж таки, це момент для того, щоб не було ухилянтів, як на мене. Угу. Зрозуміло. А списки, кому будуть створювати ці електронні кабінети? Ну, бо, як відомо, наскільки там орієнтуємося зараз по ситуації, не є вони досконалими, так, в ТЦК тих самих. Якось обговорювалося вже, як оновлювати ці списки, робити їх більш повними? Списки військовослужбовців? Військовозобов'язаних, так. Військовозобов'язаних, тих, кому будуть створювати електронні кабінети. Зрозуміла. Ну, дивіться, знову ж таки, на протязі 60 днів з моменту прийняття цього закону кожен військовозобов'язаний повинен прийти і уточнити свої дані. Тобто це відповідальність самої людини? Це відповідальність самої людини, так. Тому що після того настає відповідальність, якщо ти цього не зробив. Ага. І знову ж таки, ти це можеш зробити в ТЦК, якщо ти, наприклад, не користуєшся гаджетом або не знаєш, як встановити електронний кабінет свій, так? Так. Ти можеш піти в ЦНАП, якщо тобі не хочеться йти в ТЦК, ти боїшся чи щось подібне. Або якщо ти класно працюєш із сучасними методами, ти встановлюєш собі самостійно цей електронний кабінет призовника, так? І ти в ньому самостійно працюєш. Тобто списки, знову ж таки, вони мусять бути оновлені, розумієте? Тому що ніхто із нас не готувався до повномасштабної війни. Дуже часто ми бачимо, і до мене приходять люди, які говорять, що їхні матеріали, їхні справи загубилися. Але знову ж таки, так не повинно бути. Ми держава, яка воює, і ми держава, яка захищається в першу чергу, так? І ми, якби наша... функція – мати, як мінімум, адекватну кількість людей, яка може бути призвана, яка може бути використана. Ну так, і в цьому є велика потреба. Ми ж всі стежимо за подіями на війні і дуже розуміємо, що це на часі. Добре, схоже по тому, що ви розповідаєте, що списки, справді, це буде якийсь такий дієвий механізм це все оновити. Цікаво прописані, по-новому прописані норми відповідальності за те, хто буде ухилятися. Так, якщо я правильно зрозуміла, там буде будуть і блокувати можливість, і блокувати рахунки, і забороняти там операції з нерухомістю. Тобто теж такий якийсь перелік, щоб це все працювало, відповідальності. Так. От розкажіть про це детальніше. Якщо говорити про попередню редакцію закону про мобілізацію, так, яка була обговорювалася до 11 січня, а 11 січня її фактично зняли з обговорення і передали на доопрацювання, так, то там був більший спектр такого впливу на... Ну, будемо говорити на ухилянтів, так? На людей, які не хочуть приходити, подавати про себе якусь інформацію і в подальшому там виконувати свій якийсь військовий обов'язок, так? Дуже багато було питань від уповноваженого з прав людини з приводу того, що ні, ми не можемо накласти стільки санкцій, скільки ви пропонуєте в першому законопроєкті. І на сьогоднішній день передбачено, зокрема, такі три основні санкції – це обмеження виїзду за кордон, обмеження права керувати транспортним засобом і третє – це обмеження користування коштами, банківськими картками, в тому числі коштами електронними грошима, так, там, цінними паперами, акціями. Але давайте будемо чесними, в нас другий рік війна, так? В нас для осіб призовного віку, для чоловіків в першу чергу, і так заборонений виїзд за кордон, правильно? Ну, так. Ну, типу, перша санкція для мене...
ну, я не знаю, як мінімум якась така, знаєте, дивна. Скажімо, ну, можливо, вони тут так некоректно оформили, а мали на увазі якісь механізми впливу на тих чоловіків, які вже виїхали. Може, планується якось контактувати, там, я не знаю, з представництвами, посольствами інших країн? Ну, думаю, що ні. Бо все-таки чітко передбачено, що обмеження виїзду за кордон. Тобто, ти тут, і тебе обмежить виїжджати. Ну, але ти і так, по великому рахунку, обмежений, розумієте? Право водіння. Ну, якби, логічно, що держава має якось впливати, так? І право користування коштами. Дивіться, воно ж не буде накладатися, ця санкція, просто так. Ну, от, іде людина, живе собі спокійно, так? І на неї взяли і наклали ці санкції. Ну, так. Зрозумійте, в нас зараз ситуація така, що держава потребує двох ресурсів. Перший – це людський ресурс, і другий – це ресурс зброї, так? Але навіть якщо в нас буде хороший ресурс зброї, без людей нічого не буде. І держава, вона мусить змобілізувати певну кількість людей. Це треба було ще зробити, моя особиста позиція, в осінні 22-го року. От відразу, почати з цього законопроекту, розумієте? Угу. Тому що, знову ж таки, ніхто не був готовий до повномасштабного вторгнення. Закон, яким ми керуємося зараз, він писався там давним-давно, так? Люди не жили тоді в той військовий стан, ніхто не розумів, які виклики будуть перед нами стояти, правильно? І, відповідно, це дуже чітка необхідність змінити щось, змінити цей закон. Угу. Просто, як на мене, він міняється дуже пізно. Добре, що зміни йдуть, так, але це відбувається дуже пізно. У нас занадто малі рамки, розумієте? Тому що, ну, реальність така, що так, ми потребуємо людей зараз. Ми угу. потребуємо людей на війну. І держава мусить щось зробити для того, щоб люди, скажімо, не ухилялися, а виконували свій державний обов'язок. Угу. Тому так. Наскільки я розумію, також буде ряд змін, пов'язаних з таким, ну, скажімо так, статусом військовозобов'язаного, так? Або він придатний, або непридатний, а оцей проміжний статус тимчасово придатного, обмежено придатного, якісь зміни пропонують із цим внести, от оновіть інформацію про те, як зараз в черговому проєкті закону це пропонується. Ну, дивіться, насамперед, поняття обмежено придатний, непридатний, або придатний, воно визначається, ну, скажімо так, хто приймає рішення, до якого списку ти відносишся, так? Таке рішення приймає ВЛК, військово-лікарська комісія. Тобто людина, яку призивають, її повинні обстежити лікарі і визначити, чи вона може йти служити, чи вона може служити десь так, знаєте, посерединці, будемо так казати, чи вона повинна бути в тилу, так? І от цей процес, ну, типу, яка хвороба, до якого пункту відноситься, воно визначається все-таки 402-м наказом. Є такий наказ, так, яким керується саме військово-лікарська комісія, розумієте? Угу. Тобто, і там детальний перелік так, всіх так, хвороб, там всіх є хвороби, здоров'я. Так, так. І якби згідно із цим наказом, ми можемо його підняти, вичитати, і ми зрозуміємо, навіть самі зрозуміємо, якщо розберемося, так, до якої категорії осіб ми будемо належати. Чому на сьогоднішній день просять виключити оцих обмежено придатних, цю серединку? Так? Так. Тому що говорять, що дуже є великі маніпуляції, людей здорових дуже часто роблять обмежено придатними. Ну, можливо, мається на увазі швидше корупційна складова. Мені так здалося. Так? Але я вам просто скажу, як людина з практики. Так? Дуже часто обмежено придатні, вони теж в нас є на нулі. У мене є люди. Це мобілізовані чи люди, які добровільно пішли? Це люди, які в перші дні війни пішли служити, так, вони пішли служити, вони обмежено придатні, так, і на сьогоднішній день вони на нулі. Зрозуміло, що їх, можливо, там, ну, скажімо, не кидають на якісь бойові завдання. Можливо, хтось із них там виконує роботу, типу, підвести хлопців, там, забрати, так. Можливо, якусь роботу вони виконують, ну, таку, скажімо, більш там, допомогти із забезпечення, там, піднести якісь снаряди чи щось подібне, так. Але закон тут теж дуже чітко в нас не прописаний, тому що, ну, якби, по сьогоднішньому обмежено придатні вони мають служити, не мають служити в десантниках, в якісь там морських формуваннях, так, а мають служити при військоматах, якихось там установах і організаціях. Розумієте? Ніде не пише, а чи можуть вони бути на нулі, чи не можуть. І керівництво дуже часто цим теж маніпулює. Воно ж не буде накладатися ця санкція просто так.
Ну от іде людина, живе собі спокійно, так, і на неї взяли і наклали ці санкції. Можливо, десь і доречно прописати цей момент, що робити з обмеженими, ну, з обмежено придатними. Просто я боюся, що буде так, що люди, які реально не можуть виконувати якісь бойові завдання, так, в стан, в силу своїх хвороб, що вони, можливо, навіть, ну, якби, їх не вдасться повністю визнати непридатними, і вони перейдуть в категорію придатних автоматично, розумієте? Угу. І чи покращить це ситуацію, я не впевнена. Більшої чіткості треба, більшої, так? Більшої чіткості. Я би все-таки якийсь проміжний варіант лишала, але я би конкретніше прописувала, де мають застосовуватися люди, які є обмежено придатними. Чітко визначала, що, наприклад, в військкоматах, так, або там, не знаю, на полігонах навчати. Такого плану. Більш чітка визначеність, що з ними робити. Угу. Ну, слушне зауваження, справді. Так само є ще певний перелік людей, категорій, там, професій, зайнятості, хто має право на оцю відстрочку від призову, так? Так? І внесли, пропонують внести зміни і до цього переліку. Угу. Ну, перше, що там впадає зразу в очі, суддів додали, працівників міністерств. Ну, я не знала, що раніше не пропонувались ці категорії, як люди, хто має право на відстрочку, так? І, ну, певні там ще зміни відбулися. От як ви, з чим ви пов'язуєте цей перегляд такого списку? Угу. Відверто кажучи, про суддів не чула. Угу. Відверто вам кажу. Є в законі, в законопроєкті прописано, що державні службовці категорії Б, так, ті, так, які фактично на сьогоднішній день там не підлягали мобілізації, що 50% із них буде мати право на відстрочку, а інше 50% вони, ну, якби, вони будуть все-таки підлягати мобілізації і підлягати загальному призову. Оцей момент. Значить, якщо раніше, наприклад, працівники там прокуратури, так, ну, кого там, якогось, можливо, місцевого самоврядування, вони були 100%, вони не підлягали призову, так, то на сьогоднішній день там поліція та сама, так, 50% буде мати бронь, а інше 50% вони будуть мати, ну, все-таки можливість. Хто матиме бронь, то визначає керівник цієї установи конкретно, так? Хто має це право? Знаєте, коли готувалася до цього інтерв'ю, дуже багато, ну, якби, різних думок з приводу цього чула, так? І говорять про те, ну, знову ж таки, а як визначити, от, кому давати бронь, а кому ні, так? Тому що, коли це, наприклад, приватне підприємство, то зрозуміло, що будуть лишати тих, хто ліпше працює, так? Ну, це логічно, людина, ну, так, більш так потрібна тут. А як бути на державній службі? І переживає через якусь корупційну складову, яка може бути включена в це все. Так, керівництво буде визначати, кому давати броні, кому не давати. Але при цьому мають якісь правила бути чи ні? Чи просто... Ну, розумієте, вони в цьому законі не прописані правила. Угу. Тобто, мабуть, кожна якась державна установа, вона буде вирішувати, кого залишити, а кого не залишити. Але є чіткість. Тільки 50 людей буде мати, так, 50% буде мати бронь. А інша, ну, це ж не означає, що їх зразу 50% заберуть. Це означає, що вони так само зможуть отримати повістку, так, і в будь-який момент відбути на проходження. Ну, так, якщо решта обставин не, так, не накладаються, так. Добре, по тому, що я спостерігаю і теж бачу вже от ці півтора року повномасштабного вторгнення, в судах з'явилося дуже багато категорій справ, пов'язаних з тим, що чоловіки встановлюють опікунство над недієздатними, над інвалідами. Так само дуже багато справ пов'язаних з тим, що чоловіки усиновлюють дітей. Так. З якими, можливо, там вже мали сім'ї та діти дружини нинішньої, але масово це, ну, зі зрозумілих причин почалося саме зараз. В цьому деколи, ну, спостерігалося таке, підозрювалось таке, скажімо, зловживання, так, щоб це стало причиною для відстрочки тої ж самої. От чи новий закон, новий проект якось регулює ці моменти? Ну, давайте будемо чесними. Багато людей реально здійснює, наприклад, за кимось догляд, так? Чи має серед рідних там людину-інваліда, яка потребує там постійної допомоги, так?
Просто поки не було війни, не було необхідності отримувати якесь там через суд рішення суду. Ну, офіційно про... це узаконювати. Так. Так. Тому що для чого? Держава за це там не платить якихось там коштів. Так? Це просто такі були бюрократичні процедури і моменти, які ну, швидше ставили в якесь незручне становище ту людину, так? Ніж давало якісь там позитиви від того. Так? Чому зараз це почалося масово? Тому що дійсно, якщо, наприклад, до мене приходить людина, і вона мені говорить, що вона живе сама там і своєю бабусею, наприклад, він живе там сам, так? І він реально, вона його виховала з самого дитинства, тому що там батьки, наприклад, померли, так? І бабуся зараз в такому стані, що вона потребує реально встановлення опіки. І я розумію, що це можливо через, ну, тільки через суд, то ми в судовому порядку йдемо це і здійснюємо. Тобто, дуже багато людей, воно просто оформляє це на документальному рівні, так? Я не можу сказати, що немає осіб, які цим маніпулюють, розумієте? Звісно, є, тому що маніпуляції вони в цьому будуть завжди. Є категорія осіб, яка націоналістично налаштована, яка готова іти служити, або яка каже, я самостійно не піду служити, але якщо мені вручить повістку, то я не буду ухилятися, так? Але є і особи, які кажуть, в першу чергу я буду берегти своє життя, і я ліпше піду там і відсижу 15 років в тюрми, ну дійсно таке є, так? Ніж я піду служити. Є і такі. Тому ми не можемо виключити цього фактора, розумієте? Тут завдання судочинства – розібратися в кожній справі конкретно. Чи та людина має право отримати там те опікунство, наприклад, встановити, так? Чи не має права отримати? І знову ж таки, робота адвоката – це все-таки, ну, я, наприклад, коли я бачу, що до мене приходить людина, яка явно хоче ухилитися… А у вас є таке звернення? Ну, звісно, розумієте, я працюю адвокатом. В силу того, що зараз війна, дуже багато запитів, навіть просто на консультації люди приходять, так? Я одразу кажу, що у вас там шансів мало, або я розумію, що для чого ви це робите. Ну, ми ж всі за те, що ми виграємо, що ми переможемо, так? Але коли доходить до того, а хто має ту перемогу здобути, то ну, більшість вже до цього не готові, так? Тому моя позиція, вона однозначна, що людина, яка все-таки має можливість, і вона підпадає під той закон, щоб отримати якесь право на відстрочку, щоб такій людині допомогти. Але якщо ця людина явно зловживає, то ну, якби їй одразу потрібно про це говорити, розумієте? Ну, але, звісно, є люди, які допомагають, так? Не будемо цього теж приховувати. Тому це завдання, я вважаю, судочинства. Правильно визначати, чи людина має право на встановлення отої там опіки, так, чи піклування. Чи все-таки це черговий ухилянт, який збирається просто використати закон в своїх інтересах. Угу. Я просто неодноразово якраз ці обговорення от в такому судово-правовому колі і чула, тому так. Що так же ж в нас часто виходить, що по закону все збігається, та людина так. Принесла всі достатні довідки для того, так. Щоб це відбулося, так. А на ділі всі розуміють, що там усиновлення, наприклад, тих дітей немає місця, там десь немає, сім'я вже так. Давно не живе, але десь там хтось якось, ну от, і тому те, що ця думка, вона звучала, це не моя приватна, а теж, скажімо так, з цього кола, щоб якось саме закони про мобілізацію, закони, які визначають оці нюанси, більш чітко регулювали і не відправляли все в суди. Ну. Так, все вірно. Ну, до речі, на суди саме зараз буде перекладатися відповідальність з приводу регулювання цих питань, тому що, знову ж таки, якщо говорити про осіб, які в 60-денний термін з моменту прийняття нового закону не прийдуть і не оновлять, наприклад, свої облікові дані, так, з приводу них можуть порушуватися адміністративні справи і направлятися суд на розгляд для того, щоб притягати, наприклад, винного до відповідальності або розбиратися, чи дійсно та людина там винна, чи не винна. Так? Але, люди, давайте ми будемо чесними, зараз суди в нас і так перевантажені. Ну, реально, у нас суддів не вистачає. Це просто уявити важко навіть так, і там, справ. До речі, обмежені строки розгляду таких справ. Розумієте, там близько 15 днів, ну, прописують, що така там заява має бути надіслана на протязі 10 днів і розглянута на протязі 15 днів. Ну, я співчуваю суддям, відверто. Якщо в такій редакції буде це все прийнято, я співчуваю. Тому що мені більше подобалася перша редакція законопроекту. Там писало, що все-таки санкцію може накладати, ну, все-таки працівник військкомату, можливо, військовий комісар, так, ну, тобто, уповноважена на це особа.
Я не кажу, що тут не може бути зловживань. От, власне, може хочуть так, корупційну складову забрати. Так. Але, ну, якби, якщо говорити про суди, я просто не впевнена, що це буде швидко. Розумієте? Не впевнена. Ну, тут можна казати навпаки, що є вже розуміння, що це може затягуватися. Затягуватися, так. Така кількість справ, вона абсолютно не буде сприяти оперативності, це точно. Ще один такий важливий аспект, про що би хотіла поговорити, і те, що прописано в пропонується новими змінами, це так звана базова загальновійськова підготовка. Так. Не до кінця теж цей механізм зрозумілий. Угу. Багато чула від молоді, тої ж від студентів, угу, які хотіли би детальніше знати, що це на них чекає. Бо з одного боку призов ніби ліквідували та вводять оцю загальновійськову базову підготовку, яку будуть нібито всі студенти вищі, в тому числі, проходити. Такі моменти мені особисто не зрозуміло. Дівчата чи хлопці? Чи всі? Як це буде виглядати? Чи це якісь розширені, як колись у нас були оці уроки ДПЮ, чи це все-таки будуть їх прямо відвозити на 3 місяці на полігони і вишкіло той такий, який... Так, от, чи відомі вам деталі якісь цього аспекту? Так, я зрозуміла. Ну, зокрема, дійсно, йдеться про те, щоб, ну, якби, як таку строкову службу відмінити, так? Чому відмінити? Ну, тому що під неї підпадає, ну, конкретно визначене коло осіб, так? Наприклад, там 200 тисяч людей там щороку, так? А решта, якби, що виходять без будь-якої, будуть військової підготовки, розумієте? В нас війна. Тобто, я взагалі за те, щоб, ну, якби, багато людей, вони самі проходять якусь для себе підготовку, так, є можливість. Звичайно. Так, але багатьох потрібно мотивувати. Що пропонує держава зараз? Тобто, оцю от строкову службу забрати, так, а дійсно передбачити, що особам до 25 років потрібно пройти оцей своєрідний вишкіл, який буде тривати до 5 місяців, так? Воно буде визначатися конкретно, мабуть, залежно там від категорії людей, від категорії посад, я так вважаю, так? В якому форматі це буде, на даний момент не зрозуміло, але я більше схиляюся до тієї інформації, що це такий буде повноцінний вишкіл, так? Що це буде вишкіл, можливо, на полігонах, можливо, із застосуванням якоїсь такої дійсно бойової техніки. Тобто, щоб людина, яка приходить після таких навчань, щоб вона мала реальне розуміння, так, ну, до чого її готують, і в подальшому, щоб вона ці знання могла застосувати. З приводу того, чи дівчата, чи хлопці, ну, зрозуміло, що зараз це більше стосується чоловічої частини населення, так, але якщо говорити про жінок, фармацевтів, наприклад, або лікарів, які мають там базову або повну медичну освіту, так, то, можливо, буде передбачатися таке нововведення і для них. Але поки що це стосується чоловічої категорії населення. Угу. Оце, оці навчання поки що, оці навчання, якісь, так, студенти, зрозуміло. Ви згадали про жінок, до речі, це теж така дуже обговорювана тема, часто, так, якісь вкиди навіть на цю тему бувають. Виправте мене, чи правильно я розумію, наразі лише зобов'язують стати на облік отих жінок, які ви згадували, з медичною, фармацевтичною освітою, але це ще не означає мобілізацію, просто зафіксуватись на обліку, так, а мобілізація як такої жінок і не прописано ні в новій редакції, лише добровільно. Угу. Ну, примусовою маю на увазі мобілізації, поки наш законодавець не передбачає. Ну, ви знаєте, якщо ви пам'ятаєте, коли там стояло питання десь півроку тому з приводу мобілізації. Час від часу воно з'являється. Так, так, то воно таке дуже обурення в суспільстві викликає. І я думаю, що наш законодавець, він так, ну, якби, буде дуже акуратно підходити до цього питання, тому що, ну, з однієї сторони, це логічно, жінок-медиків залучати до виконання якихось бойових завдань, так? Ніхто не каже, що там, наприклад, із зони бойових дій витягувати, так, там, хлопців, наприклад, тих, що потребують якоїсь медичної допомоги, так? Але є ж різні госпіталі, є різноманітні там медичні структури, які потребують людей із медичною освітою, розумієте? Вони потребують їх. Ось, тому на сьогоднішній день в нас дійсно стоїть питання про те, про обов'язковий, якби, облік жінок із відповідними спеціальностями, але новий законопроект, він не ставить жінок в якесь суттєво гірше становище, ніж було до того. Тобто на даний момент це все добровільно. Хоча, ви знаєте,
моя позиція така, що жінки, вони відповідальні. Я не кажу, що чоловіки не відповідальні, але, ну, якби, жінки, вони... От я вважаю, що вони могли би частково змінити ситуацію, відверто. Якщо слідкувати за інформаційним простором російським, вони залучають жінок керувати дроном. Вони залучають їх. І ви знаєте, я не можу сказати, що це безрезультативно. Тому над цим треба задуматися. Жінки, ну, якби, вони певну лепту відповідальності могли би на себе взяти. Я статистики точно не знаю, але з таких моїх спостережень, серед знайомих досить багато жінок добровільно пішли, воюють, ну, прям дуже багато. Так, ну, бачите, ну, жінок, знову ж таки, на нуль не особливо, так, відправляють. Ну, так, але дрони ті ж, про які ви завдання. Згадуєте, так. Так. Хто хотів піти, той, мабуть, пішов, так? Але, знову ж таки, є категорія осіб, яка піде, якщо їм вручать повістку. Наприклад. Ну, так. Розумієте? Не буде ухилятися. Не буде ухилятися, це так. Це протизаконно, тобто, зрештою. Так. Ну, багато в кого є і поняття громадянського обов'язку, так? І вони кажуть, ми не будемо йти самі, але ми підемо, якщо потрібно. Тому, якби, як на мене, це не найгірша ідея, відверто. Добре, те, що в мене викликало таке, ну, скажімо, здивування, пропозиція про те, щоб мобілізувати людей, які відбувають покарання за, за певні кримінальні злочини, але умовно, так? Ну, так. Для мене це, ну, не зовсім зрозуміла історія, та, бо армія і особливо під час війни це має бути місце, де краще з кращих виборюють нашу свободу, де дисципліна має бути, де відповідальність. І людей, які закон визнав злочинцями, залучати до цієї діяльності, ну, мені особисто це не зовсім зрозуміло. От розкажіть свою позицію, як вважаєте, чи ця норма має на шанс на те, щоб стати частиною закону? Знаєте, тут питання таке, з однієї сторони, юридичне, а з іншої сторони таке моральне, суто для мене, як до мене, як до людини. Дивіться, в Росії злочинців мобілізовують. І навіть не просто тих, хто там відбуває умовний термін покарання, так? А навіть тих, хто по факту вчинив важкі злочини. І ці люди, ви знаєте, вони дуже жорстокі. Вони дуже часто вміють користуватися зброєю, навіть, мабуть, більшість вміє користуватися зброєю, так? Вони не бояться виконувати якісь там військові завдання, і це як ресурс на мене, як на мене, ну, дуже серйозний ресурс, розумієте, людський. Але наскільки він керований, цей ресурс, і наскільки можна бути, ну, покладатися на такий ресурс, скажімо, ну, так? Ну, я не можу оцінювати, там, як контролювати цих людей, тим більше в Росії, так? Не можу оцінювати. Але в нашому законопроєкті ніхто не говорить про осіб, там, які сидять у в'язниці і які відбувають тяжкі покарання. Ніхто про це не говорить. Так. Так? Багато є людей таких, що дійсно там вчинили якийсь злочин. Можливо, вони в собі там дуже і каються, і не будуть більше такого робити. Так? І, можливо, вони навіть хочуть бути корисними для держави, розумієте? І, але просто на сьогоднішній день вони не підлягають мобілізації в силу оцієї такої відповідальності, яку вони мусять нести перед державою, навіть якщо вони по факту якийсь термін ув'язнення не відбувають. Тому я би не була настільки категоричною до цих осіб, тому що я не вважаю, що завжди можна говорити про якусь некерованість такими людьми. Навіть в кримінальних авторитетів, в кримінального елементу є якісь свої авторитети, розумієте, які піддаються керованості, так? Це питання, мабуть, швидше до командирів військових частин, до командирів підрозділів, які будуть вести таких людей в бій, чи зможуть вони їх якісно мотивувати, і чи можуть вони їм, ну, якби, правильно давати вказівки. Але, знаєте, говорити про те, що мають гинути найкращі, а найгірші мають лишатися, ну, а це правильно? Ну, теж таке, знаєте, питання, я кажу, людське більше. Найкращі мають іти загинути, так, а такі... Ну, зрозуміло, я тут вас, вислухавши логіку, змінила, в принципі. Так. Якщо людина не відбуває в місцях покарання, та, то вона є вільною, чому би справді не призивати? Так, тут швидше так. Можливо, якщо полегшений такий варіант покарання, то це справді не є якісь там вже рецидивісти, так, вбивці і все решта. Ну, окей, будемо дивитися, чи ця норма теж знайде своє місце.
Хотіла у вас ще запитати таку, ну, можливо, загальнооціночну річ. От вийшов чергова редакція, запропонували її, та й відразу теж понеслося з усіх усюди про те, що це там ледь не затвердження власництва в Україні, і що там колишнім військкоматам зараз цим центром комплектування розв'язують руки, взагалі дозволяють там людей. Ну от чому відбуваються такі речі? Ну, як ви вважаєте, чи справді дуже такий жорсткий цей закон, що дає право суспільству от на такий хейт відразу налаштовуватись? Насамперед, я хочу зі своєї сторони пояснити той момент, що я не вважаю цей законопроект суперідеальним. Тобто ніхто щоб не думав, що я таку позицію доношу. До нього є дуже багато питань, він не пройшов ще навіть одне читання в парламенті, тобто він буде змінюватися, поправлятися, ніхто не знає, в якій редакції він вийде. Так? Але знову ж таки, коли я готувалася до нашої з вами зустрічі, так, я просто потрапила на таке опитування людей, яке там проводив незалежний журналіст. От що ви думаєте з приводу нового закону цього законопроекту про мобілізацію? І розумієте, люди, що я усвідомила, вони його не читали, вони інформацію беруть із телеграм-каналів, від якихось блогерів. Це добре, що вони цікавляться. Але, ну, вибачте, я як юрист там з вищою юридичною освітою перечитала 175 сторінок того закону про мобілізаційну підготовку нового. І сама багато речей мусила, ну, якби додатково там гуглити і для себе вивчати, розумієте? Чи може там блогер, чи якась там людина, яка веде телеграм-канал, до кінця донести всю інформацію до людей про правдивість або неправдивість цієї чи іншої норми, яка буде запропонована? І чим це для нас виходить? Ну, якби чим? От проводить цей незалежний журналіст опитування просто на вулиці Києва, в центрі Хрещатика, і він питає, що ви думаєте про цей закон про мобілізацію? І знову ж таки, один каже, мій батько, якому 58 років служить, а чого не йдуть служити депутати і їхні діти? Другий каже, так як ви говорите, то це рабовласництво. А третій говорить про те, що це обмеження конституційних прав. А йому потім задають конкретне питання, а в чому обмежують ваші конституційні права? І розумієте, і тут люди, вони, Чик, і їхні знання закінчилися. Держава має належно пояснити громадянам, що вона хоче цим законопроектом зробити. Це має бути суспільне обговорення. Повірте, ніхто не буде в суперзахваті від того, як цей законопроект приймуть. Не будуть, тому що він буде жорсткіший в порівнянні із тим законом, який ми маємо на сьогоднішній день. Так? Він буде жорсткіший, він мусить бути жорсткіший. Ось. Але люди дуже часто говорять просто через те, що їм бракує інформації. Тому, ну, якби, я не можу казати про рабовласництво. Зрозумійте, ми живемо військовий час, так, військовий стан нас. І Конституція говорить про те, що права людини в цей час, вони можуть бути обмежені. Можуть бути обмежені, так? Тому так. Завжди зауважувала, що в Конституції прописано дуже багато насправді прав. Ну, так. Інша справа, як вони реалізовуються, чи є для цього можливості завжди. От, але насправді обов'язків не так і багато прописано. Там, не так і багато. Так. І один з них саме от захищати Україну, коли її цілісність, територію, коли прийде потреба така, на жаль, вона зараз в нас дуже актуальна. Ну, Людмила, маленька ремарка, вибачте. Ну, Конституція України, вона взагалі вважається її текст одним із таких найбільш демократичних у світі, якщо так загалом брати, так? Тому, знаєте, навіть придумати новий закон під нашу Конституцію так, щоб взагалі не порушити нічиїх прав, ну це треба дуже сильно постаратися, відверто. Пригадала ще один такий конфліктний, дискусійну таку тему, яка стосується прихильників певних релігій, священників тих самих, ну от людей, які за своїм переконанням, так, ну от я, до речі, нещодавно з одним священником говорила, він каже, ну в мене ж, я ж не просто цим займаюсь, так, у мене є певні переконання і в мене є чітка вказівка не вбий. Як це корелюється з тим, що я, можливо, піду на війну і як я тоді, ну, типу, просто вийду, стану і стріляйте в мене. Ну, він не буде порушувати, і це очевидно, оцю свою духовну таку норму, скажімо так. І є дискусії стосовно того, як закон регулює це. От все-таки, чи ці вже релігійні погляди, вони якось нівелюються теж, щоб не було зловживань? От поясніть цю ситуацію.
Ну, дивіться, Україна, вона в плані релігії, вона така дуже багатогранна в плані конфесій, так? Якщо говорити, наприклад, про християнство, так, там православ'я, яке найбільше, мабуть, у нас в Україні поширене, в нас же ж теж є одна із заповідей «не вбий», так? Так, так. І ті люди, які, умовно кажучи, там ходять в звичайну церкву, ну, хіба вони хочуть іти на війну і когось вбивати? Ну, давайте будемо чесними. Багато людей може взяти зброю і свідомо іти когось вбити? Ну, тобто... Ну, від свого бажання, думаю, від не свого дуже бажання, багато. Так. Але, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, я її нікому не нав'язую. Це виходить так, що, наприклад, там п'ятидесятники, можливо, чи там Свідки Єгови, чи баптисти вважаються... ну, якби, людьми духовними, а, типу, всі решта вважаються недуховними, і вони там зобов'язані йти і служити повноцінно, так? Тому, ну, це питання для мене, взагалі, я би всіх, ну, відверто, я би всіх зрівняла, і, ну, бо я не вірю, що є там дуже багато людей, які можуть свідомо йти і когось вбивати, розумієте? В кожного є якісь переконання свої релігійні, і вбити людину – це дуже складно, навіть коли це твій ворог, так? Тому я би не розділяла по конфесіях, що оці мають право на відстрочку, тому що там вони супер там релігійні, а оці от не мають, тому що вони ходять там в звичайну церкву, а неї такого не передбачається, так? Але з іншої сторони, люди, які за своїми релігійними переконаннями не можуть брати до рук зброю, вони повинні і вони, в принципі, залучаються до виконання інших завдань. От, наприклад, як Каховське водосховище, так, воно було підірване, то таких людей їх залучали до розбору завалів, для очищення територій, так. Але давайте поговоримо про гарантії таких людей. Їх залучали не як військових, так, їх залучали швидше, ну, якби в цивільній сфері діяльності. І такі люди, вони не мали тих заробітних плат, які отримують військовослужбовці, що теж немало важливо, так? Вони не вважалися військовозобов'язаними, ну, не вважалися військовими, скажімо так, і на них не поширювалися навіть ті гарантії, на які поширюються для військових, так? Тому тут, ну, з однієї сторони, на сьогоднішній день тебе нібито за релігійними переконаннями не можуть послати десь там на нуль, але з іншої сторони ти не маєш абсолютно ніякого захисту. Ти звичайний там цивільний, який піде розбирати завали десь там в Херсоні, і не дай Боже прилетить на те місце, і не дай Боже ти загинеш, так? І ти не будеш мати захисту того, і твоя сім'я не буде того мати захисту, який має... людина, яка є військовослужбовцем. Тому, як на мене, це взагалі потрібно, ну так, знаєте, з ніг на голову перевернути ці норми, так, і продивитися. Але я не, ну, знову ж таки, моя позиція така, що ніхто із нас не народжений для того, щоб вбивати. Але зараз, ну, ми по-іншому не можемо виграти війну. Ми не можемо взяти різку і вигнати наших ворогів з нашої території, правильно? Ми не можемо це зробити, так. Ми можемо це лише із застосуванням зброї. Щоб підсумувати це питання, позиція ваша зрозуміла, а як закон говорить? Ну, тобто, є якісь законні підстави, там, норми, щоб оця людина могла, аргументуючи своїми саме релігійними переконаннями, зняти з себе цей обов'язок, бути мобілізованою, іти десь в армію? Я зрозуміла. Саме що говорить закон, щоб зрозуміти? В законі так, пише, що людина, яка за релігійними переконаннями там, не може, ну, умовно кажучи, іти на війну, так, вона має можливість альтернативного несення альтернативної служби. Але якщо взяти сьогоднішній закон там про мобілізацію, який існує, так, то така людина, вона там не має права на відстрочку, наприклад, або там, на, ну, розумієте, вона просто буде виконувати якусь роботу альтернативну. А я вам сказала, яка це альтернативна робота. Так, зрозуміло, робота. Окей. Зрозуміло. Ну, нам всім зараз очевидно, що потреба в мобілізації дуже велика, потреба в тому, щоб захищати Україну, і людський ресурс цей потрібний, тому, власне, стільки мови про оновлення законодавства. Станом на зараз, і говорячи саме про цей проект закону, на вашу думку, чи здатен він забезпечити не тільки кількісно, але й якісно українську армію? Питання не до законопроекту. Питання до того, якщо ми навіть наберемо тих 500 тисяч людей, які там заявляють так, що нам треба для того, щоб підсилити нашу армію, чи нас бюджет витягне
забезпечення такої людини, так? Тому що крім того, що цю людину потрібно взути, вдіти, забезпечити елементарною якоюсь зброєю, технікою, така людина, вона ще отримає немаленьку заробітну плату, яку теж потрібно служити, та, яку потрібно їй платити, так? Тому тут питання до державного бюджету і до допомоги від наших партнерів і від наших донорів, яку ми отримуємо. Тому що якщо взяти інформацію з сьогоднішнього дня, ви бачите, в США ніяк не може прийняти черговий пакет допомоги, не може ніяк проголосувати. Так, а без допомоги із США, навіть Зеленський вчора сказав, що може бути новий геополітичний поділ, і якби ніхто не виключає того, що він буде не на нашу користь, розумієте? Тобто фінансово ми теж дуже-дуже нестабільні. Це відверто, це так, як є. Тому, питання про те, знаєте, щоб підготувати людей не тільки кількісно, а і якісно. Тому я за менше, але ліпше. Забезпечити так. Всім належним, зрештою. Дякую вам за такі ґрунтовні роз'яснення. Я нагадаю глядачам, що ви дивилися програму «Актуально», і сьогодні ми детальніше розбирали новий проект закону про мобілізацію. Побачимося.